Доброго дня, ми з постапокаліптичної пустки. І сьогодні ми розпочинаємо нове проходження у грі Pandemic Train. Тут ми будемо керувати потягом, що мандрує через пустку, спустошену через війну та якусь там дуже смертоносну чуму. Наша мета – прожити достатньо довго, щоб знайти ліки від тої таки чуми. Гра чимось схожа на This War of Mine, типу теж треба менеджментом ресурсів займатися і тому подібним. І виживати якось та й будемо. Тому ставимо лайк, вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі і погнали дивитися, що воно таке. Гра, до речі, має офіційну українську локалізацію. Чума. Усе почалося багато років тому. Спочатку ми думали, що це просто якийсь грип. Тоді вона зруйнувала світ. Тут, в лізі виживальників, найвидатніші вчені з тих, хто ще вижив, намагаються знайти ліки. Але ми все ще далекі від успіху. Дехто переміг хворобу і процвітає. Ми здивовані, що вони налаштовані вороже і атакують наші лінії постачання, заважаючи нашому прогресу. Вони повинні ділитися своїми секретами з нами усіма. Ми повинні покласти кінець цьому божевіллю і відновити світ. Зі словами чи насильством, боюся, що це буде останнє. Ідіть, знайдіть їх. Вітаю, мене звати Елла, і я тут, щоб підготувати вас до вашої першої місії. Не бійтеся, ви у надійних руках. Якщо тільки ви не плануєте наступати мені на пальці. Ха-ха. Ой, не на пальці, ми плануємо, і досі не наступати, ладно. Зараз ми знаходимося на тренувальному полігоні Ліги Виживальників. Це гарне місце, щоб навчити вас деяких корисних навичок. Ваше завдання полягає в тому, щоб продемонструвати правильні навички та дійти до поїзда. Почнімо. Якщо ти почуваєшся головним, ми можемо пропустити тренування і вирушити в дорогу. І це була хороша робота, Вамос. Я чекаю на вас у поїзді. Поїхали! Вітаю у потязі. Ти тут вперше, тож дозволь мені тобі все розповісти. Спершу ти маєш вивчити, як оглядати потяг. Перше завдання – прибрати безлад, який ми тут маємо. Вибери працівника і відправ його до захаращених місць. Гаррі. І? Ну і... А! Збір брухту. Окей. А, у нас тут вагонів і вагонів. Тут взагалі. Квартали лідерів, місце, де ваш екіпаж може відпочити. Чудова робота. А тепер побудуємо трохи корисних місць для екіпажу. Кухня – це чудова ідея. Використай кнопку будівництва, аби перейти до меню будівництва. Так, будувати. Їжа, створення тварини, медицина, кухня, гербарій, регенератор води. Я певно не там, де треба побудувати. Ну ладно. Ти народжений для цього. Тепер скористайся кухнею і замов комусь приготування їжі для усіх нас. Деякі з них готують краще за інших. Деякі не вміють готувати взагалі. Завжди звертай увагу на рівень професії кожного члена екіпажу. Їжа... Ага, от видно. Так вони у нас всі однаково прокачені. Інгрід, ладно, іди готуй. Графіка якась... Посередня. Чудово. Пам'ятай, що члени екіпажу мають різні види та рівні професії, які визначають тип роботи, яку вони можуть виконувати. Екіпажу залишилось кілька очок дій. Використай їх і потім закінчи зміну. Признач кожному пайок, натиснувши кнопку «Закінчити зміну». О, і ще одне. Пам'ятай про налаштування складності, налаштування гри. Ти можеш змінити це налаштування у будь-який час. Так, українська, кут, легко, давайте середній. Цей режим є помірно складним, як з точки зору бою, так і з точки зору управління екіпажем. Розвиток штабу та лідерів буде дуже корисним, поряд із створенням та використанням кращих предметів. Все. Так, Іване. Збір брухту. Інгрід. Давай ще приготуєш, все одно в нас є час.
Наприкінці зміни ти маєш розподілити ресурси між членами екіпажу, зверни увагу на їхні потреби та подбай про них. Їхній добробут має вирішальне значення для успіху місії. Я не бачу тебе у списку. Ти взагалі єси? Це дурне питання. У мене є власні запаси. Моє виживання занадто важливе, щоб покладатися на твій менеджмент. Не поважає нас. Не довіряє нам, засран. Так. Ми можемо вибрати, що йому дати. Вода. Основний ресурс, необхідний вашому екіпажу, рослинам, тваринам, щоб вижити. Перед від'їздом треба буде швидко перевірити двигун. Тим часом можеш знайти Урсулу. Вона розповість тобі про нашу нову місію. І ще одне. Альфред має дещо для тебе. Знайдеш його біля складу. Він такий доброзичливий старий. Я впевнена, що ти не будеш сумувати за ним. Так, окей, ми ще можемо з ними всіма поговорити. Так, високі ОЗ, висока скорострільність, використовує багато боєприпасів. Круто, тут ще якісь покращення можна. Ми, напевно, будемо повертатися на цю базу. Отже, ви ті невдахи, яких Урсула відправляє на найважливішу місію всієї нашої операції? Який чудовий початок розмови. Я чув, ви маєте щось для нас? Саме так, оскільки я не дуже вірю у ваш успіх, я хочу запропонувати допомогу. Змінити ставлення було б корисно, старий пердун. На щастя, ми вже маємо вашу підтримку. Покращення штабу буде настільки ж важливим, як і ваша основна місія. Тож не забувайте збирати предмети, які нам знадобляться, щоб оновити це місце. І ти не можеш з цим впоратися? Ти не виглядаєш занадто зайнятим. Матеріалів не вистачає. Ми не можемо знайти більше в цьому районі, тож намагайтеся не витрачати їх даремно. Гаразд? Гаразд. Як щодо того, щоб ми перестали розмовляти? Бувай. Ні, давайте, як це нам допоможе. Наприклад, у вас буде більше ресурсів для подорожі, краще спорядження для бою, або навіть краще підготовлений екіпаж. Чи потрібно вам це все пояснювати? Не треба. З мене вистачить твоєї компанії. Не так? Підійди до будь-якої будівлі і вибери зі списку те, що тобі потрібно. Деякі покращення потребують більше матеріалів, ніж інші, тому подивись, чи можеш ти собі це дозволити. Лікарня, лабораторія, покращення, лабораторія Урсули, додатковий слот рюкзаку лідера. Лідер отримує більше здоров'я. Підвищити рівень професії лідера до експерта і додатковий слот для особливого предмета. Непогано. Це ми Анну покращуємо. Вітаю, солдати! Я доктор Урсула де Фріс, нинішній головнокомандувач Ліги Виживальників. Як пройшло твоє останнє тренування? Мало що пам'ятаю, але здається, все пройшло погано. У мене болить голова і я погано себе почуваю. Це нормально після невдачі. Я рада, що ціна така низька. Сподіваюся, з часом твої головні болі стануть рідшими. Докторе, чому ми маємо битися? Бачу, пам'ять тебе підводить, солдати. Я тобі все поясню. Я тобі всоте пояснюю. Ми шукаємо ліки проти чуми, яка знищила населення Європи. Водночас ми боремося за своє виживання. Наші найближчі вороги – навколишні банди, які зайняли місця повалених урядів. Ми також боремося з сектантами, які захопили Центральну Європу. Якщо підеш далі, то зустрінеш там смертельних ворогів. Ейтем. Твоє головне завдання – проникнути в їхній штаб і зібрати інформацію. Ми прагнемо розгадати їхній спосіб дій і знайти слабкі місця. Ми також вважаємо, що вони знають про чому більше, ніж ми. Це звучить як місія гідна героя, а не звичайного солдата. Ви не звичайні солдати. Повірте, ви особливі. Від нашої боротьби залежить доля всього людства. Ми не можемо проявляти слабкості. Звісно, ми будемо боротися до самої смерті. Окей. Туди нам не зайти. Бараки я подивився. Це лабораторія. Це у нас що таке? Вибух потягу миру в Комп'єні.
Вчорашній день ознаменувався безпрецедентним замахом на світових лідерів під час підписання договору про припинення Великої війни. Від вибуху загинули лідери як Антанти, так і Німецької імперії. Підозрюють, що вбивство здійснила країна, яка не бажає закінчення війни. Дипломати закидають один одного звинуваченнями. Чи може бути так, що єдиний шанс на мир у Європі втрачено? Цікаво, дізнаємося. Так, ресурси. Збільшує здоров'я лідера на 40. Додаткові ресурси для подорожі. Броня зменшує шкоду від вибухів. Чудово. Додаткові ресурси, захисний жилет і ресурси. Ясно? Ну, ферма. Це теж цікаво. А додаткові ресурси для подорожі. Основні страви. Гаразд. От жратву можна, напевне, взяти одразу. Ага, і ферма. А, в нас взагалі ферми не було. Прикольно. Так, ще давайте за цим вотвиком поговоримо. Мелвін. Привіт! Радий тебе бачити. Я чув, ти сьогодні вирушаєш у дорогу. Так, ми скоро вирушаємо. Я просто хотів сказати, що я тут, якщо вам потрібен. Просто дайте мені знати. Я завжди готовий. Ви завжди можете зазирнути в казарму і набрати інших солдатів. Зрештою, у всіх різні сильні сторони. Чи не так? Саме так. Все, знаєш, що поговорити? Хола! Тобі що, нема чим зайнятися? Взагалі-то у мене є важливі справи. Бережи себе. Розмова тут не допоможе. Окей, тоді пізніше. І ще одне. У мене до тебе величезне прохання, і я розраховую на допомогу. Моя собака Лара зістрибнула з потяга, погналася за котом і не повернулася до нашого від'їзду. Це розумна собака, якщо її ніхто не впіймав, вона повинна чекати біля колії. Я позначу на твоїй мапі станцію, де її бачили востаннє. Якщо знайдеш її, благаю тебе, поверни її до мене. Врятувати собаку, справді, я думаю, ми повинні боротися зі злом. Бідна собака. Як вона виглядає? Це маленька біла з плямками дворняшка. Її звуть Лара. Ми знайдемо її, навіть якщо доведеться перебити всіх бандитів. Все, прекрасно. Вогнали. Ага. А, ми в Іспанії. І ми херачимо туди. О! Україна. Старий базар. Наступна локація. Промислова станція. Напевно, знайдемо там якийсь брухт. Колись ця станція була авангардом у залізничній галузі. А собака де? Ага, ось там собака, значить ми рухаємось до собаки. Ми повинні мати можливість знайти там їжу. Продукція з багатьох заводів колись відправлялася у світ через цю станцію. Пігнали, подивимось, що нам перепаде. Вітаємо на борту! Наша місія досліджувати далекий схід. Щоб вижити, тобі доведеться керувати і ресурсами, і екіпажем. Також ми маємо бути готові до небезпеки у тих місцях, які ми плануємо відвідати. Так і є. Гаразд. Досить балачок. Потяг у безладі, прибери його. І побудуй замість нього щось корисне. Найщастить. А, так, там ми щось прибрали. Трупік чийсь. Чому трупіка веземо? Морг. Переробляйте трупи на криваву сироватку. Необхідно для захисту екіпажу від інфекції. Використовуйте отриману сироватку для... Окей, то я прийняв. Так, Іван? Гаррі? А що я можу? Я нічого не можу зробити. Більше тут тільки... там сміття було, все, решта. Кухня нам згодиться, їжа в нас є. Давайте тоді будувати створення. Зброярня. Виробляє набої завдяки брухту. Професія ремісник. Майстерня, дистилятор, пічка, кухня. Теплиця, тварини, курятник, аптека. Я думаю, ми спочнемо з створення зброярні. What? Так, боєприпаси, упакування боєприпасів, 6 брухту, 12 боєприпасів, 1 очко дії, відновлення брухту. Вартість 12 набоїв. Ага, тобто 12 набоїв. А, ми можемо собі міняти туди-сюди. Так, стоп, я не те. Не те тикнув.
От, упаковуємо боєприпаси, а ця панянка нехай зготує нам овочевий супчик. А, я, правда, щось не зовсім... Ага, ось він, інвентар. Є болти, є вода, є трошки м'єса, два лома, купа набоїв. Чудово. А, по будівництву зброярня є, теплиця, тварини, курятник, напевне. 50 цих. Ну, біля кухні, чом би ні, якраз буде зручно. Кури потім приготували зразу курей. І норм. Так, виробництво добрив. А, добрива виробляється просто з... Просто підвищує врожайність овочів, також може використовуватися як ремісничий компонент. Робимо. Прибираємо в курятнику, типу, і отримуємо собі халявні продукти. Make it fast. Ааа, рівень рецептів спеціаліст. Ага, типу, вона спеціаліст по тваринах, і він вона може нове щось виготовляти. Речовина з широким спектром застосування в основному у виробництві зброї. Круто! Тобто, чим більше буде прокачаний твій персонаж в ту чи іншу гілку, тим більше варіантів рецептів в нього буде. Це гарно. Аміак, добре, завершуємо зміну. Старий базар. Ми повинні мати можливість знайти там їжу, окей? Так, похавати, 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 похавати і похавати. Куди б я не йшов? Я йду всім серцем. Це я можу зробити. Так, лом в нас один є. Давайте тут ми... Коктейль Молотова, чоні, теж згодиться. Так, здоров'я в нас не повне. Спеціальні предмети у нас немає. Можна в автоматичному режимі досліджувати. Hello, my friend. Вітаю, друже! Ласкаво прошу до магазину Кульсона. Покажи, що в тебе. Найкраще і найдешевше. Майже повністю легально. Без повернення. Набір сюрпризів для дослідника. Як би ти хотів заплатити, гадаю. Ага, яєць у нас немає. Бляха, не вистачає чуть-чуть цього. And how would you like to pay? Так, просто візьмемо це. О, залом можемо взяти. Anything else? Ага, щось ще? And давайте ще like лому візьмемо. Нога якось відрізана. Так, по набоях. Вода. Десь снайпер зараз сидить. Так, там, по-моєму, ще щось було, що можна було або обшукати, або обдивитися. Є карта? А, тут навіть карти нема, неприємно. Так, добре, хоч тут час не закінчується, правильно? Як в This War of Mine. Інструмент. Збільшує навичку ремісник на один. Клас. Непогано. Тихо, ледь не відвалили нас. Ще мінус два. Набої, блін, знову треба туди йти. І в нас немає вакцини. А, в нас оце зараження одне на всіх, чи що? Ой, то неприємно.
Ауч. Добре, їх тут щось дуже-дуже багато. Але нічого, ми впораємось. Так, а інвентар у нас взагалі якось на цей? Наповнюється? А як бачите, що я взяв? Немає вакцини, я в курсі, дякую. Ага, он, що нам головне було взяти. Мета досягнута, тобто... основні ресурси нам позначаються, а все додаткове ми можемо собі бігати, збирати десь по карті. Болти, та вся штука. Оп. Вушанка. Надає стійкість до холодного ефекту. Прикольно, ну давай. А в неї нічого не помінялося? Чи як вона виглядає? Як її взагалі екіпірувати, цю вушанку? А, поняв. Поняв. Все. Але вона ніяк не відображається, що не дуже приємно. Ну ладно, вже як є. Так, гаразд, я тут зараз туди-сюди. Якщо щось буде, покажу. А нічого, немає, тут кінець. Трохи води. І все, кінець карти. Правда, я ще змушений був пройти через ООН, це от. Туманне. Туман зараження. Ну, нічого, зате все на карті зібрали. Чудово. І відправляємось далі. Цікаво. А, ми можемо або повернутися, я таке розумію, або додому, так? А, ніхіра, ми не можемо. А як? А коли я можу повернутися додому? Чи вони тут десь базу зроблять просто, коли ми там досягнемо якоїсь точки? Ну ладно. Заборонена зона. Останнє відоме місце перебування – Лари. Можливо, ви зможете її знайти там, подорожувати. Я пишаюся тим, що мене навчили найблагороднішої навички. Так, хобі. Працівники повідомляють, що Іван має тарганячу ферму під ліжком. Іван стверджує, що вони просто нешкідливі домашні тваринки. На це потрібно якось відреагувати. Мораль мінус-мінус, решта екіпажа мораль плюс. Іван плюс, не турбуйте мене цими дурницями. Іван мораль плюс, решта екіпажа мораль мінус. Давайте, хай будуть. Так, тепер нам треба, я так розумію, створити ось тут. Та от ми трупаків складали. Медицина, їжа, медицина. Виробництво сироватки. І потім ми з сироватки зробимо вакцину, якою ми полікуємося. І крім того, нам ще треба полікуватись, прям полікуватися. Але ми можемо їжею лікуватися, тому ми інгредієнтів маємо трохи. Тушковане м'ясо. Готуємо тушковане м'ясо. Треба побудувати ферму, але для ферми нам бракує. Нам треба 40 болтів, 40 брухту. Якого в нас, на жаль, немає. Так, давай ось це. Добре, Ітан зробив. Хто там ще в нас є по медицині? Іван? Іване? А, бляха, муха. Препарати забезпечує обмежений захист від інфекції, але не може вилікувати шкоду, спричинену нею. Ну, робимо ліки наразі. Робимо сироватку. Так, ти все зробила, що могла, молодець. Все, сироватки більше не буде, треба буде ліки, але це нам треба кращого майстра туди відправляти. Так, пам-пам. Набою, мені здається, в нас достатньо, 34. Так, і... Нехай це доробить, і можна завершувати. Хоча, в принципі, і так у нас зміна от-от закінчиться, наскільки я розумію. Ай, побіг файно, ай, побіг файно.
Так, що ми можемо йому дати? Дзигари. Так, тут треба дві порції дати Анні. Ітана взагалі здоров'я на нулі. Клас. А чо? Мабуть, через зараження. Ну, давайте дамо йому таблітоси, але тут не відображається ніяк. Це якось тупо. Він відрубав собі руку. Якась тварина завзято боролася за своє життя. Стривайте, у його відрубаної... Ні, руки, щось є. Це муфталари. Муфталари? Що за муфталар? Нашийник якийсь, ні? Так, взагалі би нам нею ходити. Бо в неї хоч трохи здоров'я є. Так, нам обійти аж треба це все діло. Неприємно, ну ладно. Що це тут? Барашка є? А м'яса з них нема. Важіль весь пережований і слизький. Що це було? Там точно був пес. Напевне наш. Так, тут десь були... Вода. Нам треба не вода, нам треба овочі. А для овочів нам треба... О, чекайте, у нас є аптека. Давайте ми аптекою себе хильнемо. Во. А, вони двоє хіляться? Цікаво. Чи всі вони мертві? Що тут взагалі сталося? О, трохи матеріалів, добре. Там нічого немає, нічого немає. Так, шкода, що тут карту не можна крутити. Ну, карту, камеру. Ой, купа болтів, купа матеріалів для покращення бази. Так, туди нам не пройти, на жаль. Де Сердос дурніший, ніж я думав. А як же собака? Бляха, тут собака всіх перевалила, чи що? Серйозно? Я думав, тут зараз буде якийсь махач чи щось, а тут ніхіра нема. Схоже, з Ларою все гаразд. І все завдяки тобі. А я тут до чого? Вуф! Я боялася, що її спіймають, але Лара завжди вміла про себе подбати. Ага, без сумніву, це місце не було для неї викликом. Приємно чути. В такому випадку продовжуємо. Місія чекає. Кістка плюс одна. О, тут що це є? Ящик. Бронебійні кулі. Кулі пробивають броню. І ворога. Непогано, берем. Ну все, наче я усе зібрав. Можемо, напевне, рухатись далі? Якось воно дуже легко все йде і швидко. Ну, давайте ще одну локацію пройдемося, а там будемо бачити, що далі. Віддалена станція Ліги Виживання. Тут ми можемо перегрупуватися і зібрати деякі ресурси. А, це наша база, все ясно. Наступна локація. Підозріло, спокійна площа. Точно не пастка. Давайте тоді по черзі... Проїдемось. Нам навіть, ну, нам мінус, що ми втрачаємо ресурси на подорож, але плюс, що ми там збираємо те, що нам потрібно. Таргани розмножувалися з надзвичайною швидкістю. Виявляється, вони досить смачні. Зробімо з них супчик. Армас, підходить. Супчик з тарганів, те, що треба. Так, нам треба теплиця, нам треба 40 болтів, у нас є 33.
Наступної зупинки вже буде в нас, напевне, досить. Так, Іване. Збирайте добрива, з ними, як виявилось, можна файно торгувати. Тут ми все одно нічого не можемо. Так, Ітане. А, трави треба. Он воно що. Що, сироватку ми все одно не зробимо. Занадто тісно. Так, братан, давай. Так, всі ресурси ми отримали, давайте закінчуємо. Чи в нього в Іта нападає здоров'я? Спрага, може вони води хочуть? Захист від інфекції, мінус 20% здоров'я. Раз, давайте всім дамо. Ну, всім не дамо по таблітосу. Інгрід обійдеться. Та, бачите, це треба було. Таблеточки не треба, а води їм треба було. Тут ще просто виявляється, тут. Страшне. Не можна було про це сказати на навчанні? Таку важливу віху пропустили. Вхід у безпечну зону. Вуйку здоров. Трохи води. Але Вуйко з нами не торгує. Кусок літака приземленого. Тут моя робота закінчена. О ні, якийсь приблуд знову хоче від мене чогось. Я можу отримати деякі припаси у вас. Як це маєш, Ковальський? Ми тут наче на довбаних канікулах, пане. Бачите, як завжди в доброму гуморі. Так тримати. Ковальський аналіз. Ковальський, варіанти. Кулі стають дедалі гіршими. Вони летять у бік і стріляють надто голосно. Можна оглухнути, пане. Я можу отримати деякі припаси у вас. Що тобі потрібно? 12 набоїв вартість 2 супчика, 12 набоїв вартість 6, це ми і так можемо зробити, 3 води вартість 4. Ну, нічого такого, дякую. Обійдемося без його торгової пропозиції. А що, ми 2 води отримали тільки? Так, води в нас в принципі повно, нам потрібні гайки і болти. Напевно знайдемо якийсь брухт, там що таке, там є наступна локація, вугільна станція. Точно не пастка. Ну точно не пастка буде в кінці. Давайте спочатку сюди. Тут прикол, бачите, що ми обираємо шлях і потім ми не можемо там повернутися назад, наприклад. Тобто у нас шлях лише вперед і ми маємо обирати, куди нам йти. Набої. Біля потяга я знайшла ящик з набоями в хорошому стані. 40 набоїв. Будь ласка. Дякую. Вельми-вельми вдячні. Нарешті можна побудувати теплицю. Пігнали. Ніч. Вхід у зону пандемії. Так, добре. Ну, з тим можна поговорити, вже плюс. Що значить лома нема? Якого біса? Ой. Вітаю, мандрівники. Бачу, що ви вперше завітали до мого популярного мобільного магазину. У мене є схеми пристроїв, які, напевно, вас зацікавлять. Платити за них треба свіжими тілами ваших ворогів. Так, покажи, що маєш. Прошу, прошу. Тільки найкращий асортимент для моїх найкращих клієнтів. Так, схема приміщення бар, корівник, вівчарня, шліфувальник, майстерня. Для більш вимогливих клієнтів у мене є ще ось таке. Кузня, гербарій, гуральня, водозбірник. Так, у нас все одно, напевно, немає лап.
Нам треба десь назбирати спершу трупаків. Ну, я думаю, ми десь там їх зараз і назбираємо. І як вони мене знайшли? Половину здоров'я знесло. І що робить? Не той довбаний снайпер. Так, ладно, вона сюди по нас не попаде, але треба почекати постріл і тоді виходити на неї. Так, ми зараз назбираємо, думаю, достатньо запчастин ворогів, щоб купити в нього щось. Ну, одного вбили економно. Але втратили трохи здоров'я через це. А можна було сюди просто стрельнути і прибили би всіх. Блін, там не хочу йти через це заражене місце. Давайте спершу туди глянемо, що ще там є. І тут ще щось є. Там теж капець все заражено. І не видно, чи там щось є. І ходити туди так не дуже приємно, тому що... Не знаєш, скільки там місця є. Ну, як далеко треба йти. Добриво, добриво, це добре. Так, снайпер десь там. Окей. Фух, лом є. Було би капець, як сумно, якби лома не було. Травка? О, якраз. Якраз для ліків. Вдихнули. Погнали. Клас! Блін, Анна мінус. А Анна то гарно так стріляла. Мета досягнута. Ух, квашені гірочки, файно. Але що ти там вийшов, їх троє чи четверо? Сумно, що ми втратили персонажа. Бляха, і тут ще треба через це все пройти? А немає якогось нормального маршруту, типу, повернутися, щоб не через сраку? Що ти робиш з трупами? Нічого страшного, я просто забезпечую м'ясо найбідніших у цьому богом забутому світі. Я роблю добро там, де інші відмовляються робити добро.
Барн. Бляха, в нас тільки 12. Я думаю, кістку вигідно поміняти на щось дороге. Наразі тут є корівник, 35 коштує. Гербарій, 30. Горан, давайте гербарій. Витончена якість. Тут, напевно, всередині кістка. Ну, нам все одно сюди треба газувати. Давайте туди вирушимо, але вже вирушимо у наступному відео. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам ця гра. Також не забудьте поставити лайк, вподобайку та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!